На цьому тижні в четвер парламентська більшість за наполяганням президента і уряду збирається приймати бюджет до кредиту МВФ. Тобто приймати бюджет, бо щоб взяти кредит МВФ, піднімають ціни на газ, щоб взяти кредит МВФ. Ринок землі хочуть протягнути, щоб взяти кредит МВФ. І навіть не соромляться про це говорити, що вони це роблять не заради українців, не заради підвищення добробуту українців, не заради відновлення економіки України, а вони це роблять з одної причини, щоб взяти кредит МВФ. Ми наполягаємо на тому, щоб бюджет розглядався не для кредиту МВФ, а для підвищення добробуту українців. Саме тому подали пропозицію про встановлення мінімальної заробітної плати 6 тисяч гривень на місяць. 2 мільйони українців отримують мінімальну заробітну плату. 5 мільйонів українських пенсіонерів отримує мінімальну пенсію 1500 гривень на місяць. Підвищення зарплати дасть можливість перерахувати пенсії. І цим 5 мільйонам людей, які отримують сьогодні 1500 гривень пенсію, дасть можливість на 1000 гривень підняти пенсію. От які пропозиції ми даємо до бюджету цього року. І ключове – це економічне зростання. Тому що виключно за рахунок економіки можна підвищувати добробут людей, створювати робочі місця, підвищувати зарплати. Ми пропонуємо звільнити від сплати податків нове технологічне обладнання для того, щоб знизити споживання газу. Я минулого тижня був в Теофіполі на Хмельниччині на цукровому заводі. В Україні колись було 195 цукрових заводів, сьогодні залишилось 44. Після підвищення цін на газ 14 цукрових заводів зупинилися в цьому році. Внаслідок підвищення цін на газ, здорожчання собівартості на кілограмі цукру 2 гривні. Це означає, що цукор у магазині буде дорожчий на 5-10 гривень. І по цепоці, внаслідок підвищення цін на газ, дорожчають все. І цукор, і макарон, і макарони, і хліб, і масло, і олія, і яйця, і всі продукти харчування. Внаслідок здорожчання цін на газ здорожчують ліки в аптеках. І через це кожен другий українець відмовляється від лікування, бо в них нема можливості купити ці ліки. Тому зниження цін на газ дасть можливість стабілізувати ціни. Відновлення державного контролю за цінами дасть можливість стримати ненажерливі апетити торгашів, які наживаються на здоров'ї людей, продаючи по космічних цінах ліки, продукти харчування, дитяче харчування. І елементарно люди не можуть поїсти і не можуть купити ліки, бо в них немає грошей. Підвищення цін на газ веде до того, що мільйони людей не доїдають, бо нема грошей купити ліки. Мільйони людей не лікуються, тому що нема можливості купити елементарно. Тому ми наполягатимемо і добиватимемо, щоб ціни на газ були знижені, щоб був відновлений державний контроль за цінами на ліки, на продукти першої необхідності. І це дасть можливість зберегти зарплати людей, заощадження людей, копійчані пенсії, щоб не рабували в українців внаслідок інфляції, внаслідок підвищення цін на все на світі. Тому що додають зарплати 100 гривень, а ціни ростуть зразу на 300 гривень. Тому відновлення державного контролю за цінами на ліки, на продукти першої необхідності дасть можливість стримати інфляцію, зупинити ненажерливі апетити торгашів. А наш план відновлення економіки дасть можливість більше заробляти.